Обшуки в анексованому Криму завершені. Російські силовики увірвалися в мечеті будинок Рустема Абілєва. Відбувалося все це у штурмовому селищі поблизу Севастополя, повідомляє Кримська Солідарність. За їхніми даними, Абілєва затримали і відвезли в невідомому напрямку. Що йому закидають, також невідомо. Події знімали російські телеканали. Рустем Абілєв – стоматолог, у нього своя клініка.